Батя знову у бізнесі. У це складно було повірити і ще тяжче збагнути. 41-річний Ігор Шуховцев, відомий у футбольних колах як батя, повернувся до воротарського ремесла. І не аби куди пішов, а в єврокубковий металіст. Поляна дзвонив Льоха, теж говорить, ти що, взагалі з ума зійшов? Ти що, хочеш в єврокубках грати? Я говорю, да, проти тебе. Поздравляли, то есть, говорю, іскренні, мої всі друзі дзвонять за мене, радуються, що... Ну, скажем так, наконец-то батя попал, да, там, в Еврокубки и все остальное. Как сказал Никита Каменюк, Поляна, Леха вот, звонили, говорит, ты этого заслужил, и мечта когда-то должна сбываться, да, вот она и сбылась. Фантастичності поверненню додає той факт, що цілий рік Шуховцев не грав, а лише тренував воротарів у казахстанському Тоболі. Хрещений батько футболіста Шуховцева Микола Павлов за свого вихованця дуже потішився. Та радість швидко переросла у занепокоєння. На перший після повернення матч жартівниця доля відрядила воротаря грати якраз проти Павлова, якраз у майже рідний Маріуполь. Ну, уже вот в этом, в этой форме, и все меня хотят увидеть в этой форме. Так старанно Шуховцев ховався не від старих друзів, просто холодно нині у Маріуполі. З лавки запасних добре було видно і птахів, які брали курс на теплі краї, і перший забитий кристально м'яч. За першого номера металіста і за сумісництвом свого товариша Олександра Горяйнова ветеран міг і не хвилюватися. До того ж, за металіст ось у цьому епізоді вчасно зіграла поперечина. Зовсім скрутною лічівцю стало на початку другого тайму. Біда знову прийшла від Кристальдо. Гості прагнули більшого. Тайсон, а за ними Торес готові були добивати суперника. Та й 2-0 виявилося цілком достатньо. Фінальний свисток і стримана радість Шуховцева на тлі решти задоволених харків'ян. Конкурент за місце у воротах і, наголосимо ще раз, друг Горяйнов відстояв на нуль. Результат, який батю цілком влаштовує. Я думаю, і Саша, і мені не помешает мое присутствие здесь, да, в таком плане, что будет добрая, хорошая конкуренция, его подстегнет. Пусть Саша, ради бога, стоит и играет в воротах, то есть, и я только буду рад.